Гуляем! Святкуємо! Святкуємо всі сюди! Дівчата, шампанське! О, завод! Василюк, який же ти клас! Я такий. Вась, а в тебе що, особистий фотограф є? Фоточки скине? Ти про що? Ну. Ох, поднюка! Охорона! Вась, ну ти куди? Охорону затримати! Швидко! Коля, живий? Живий. Привіт. Ну що тут у тебе? Походу сталося ДТП. Так а нас навіщо викликали? Та на базу позвонив хтось, якийсь анонім. Сказав, що сталося вбивство. Ага, ясно. Від, бачив? Сива. Схоже на те. Ходоров Микола Васильович, фотокореспондент. Ну, все зрозуміло. Полював за кимось. Папараці, як то кажуть. Я бачу, він тут і жив. Що? Ну, тут і кухня, і спальня, і гардероб. Ну, не виключено. Слухай, у мене щось не сходиться. Що саме? Фотокореспондент. Але де його камера? Логічно. Отже, наш об'єкт. Ходоров Микола Васильович. Доволі відомий папараці, не те, щоб крута особа, але декілька скандалів з ним було. На місці події біля машини Ходорова знайдено сліди ще двох машин. І одна з них, ймовірно, позашляховик. Так, Маша, які попередні версії? Вбивство чи аварія? На жаль, вбивство. На шиї знайдено борозну від удушення. Якимось ременем. Синтетичний, широкий. І що, це все? Ні, під нігтями є часточки епітелію невідомої розсуми. Привіт. Ну що тут у вас? Давно чекаєте? Та вже як 2 години приїхали з аеропорту, але поки глухо. Ну нам не звикати. Бували і по 3 дні чекали. Дай запалити. Дякую. Та ніхто ж не знає, чи вийде взагалі сьогодні ця мадам. Концерт завтра. Коли ти будеш збирати стадіони по всій Європі, то теж зможеш не виходити до своїх фанатів та фотографів. Сорян, запізнився. Ну, якщо є якісь результати, то пробачимо. Відбиток пальця на закривавленому обличчі вбитого є в нашій базі. Знайомтесь, Божко Сергій Олександрович. Теж фотокореспондент.
Угу. Я вже притягався за проникнення на приватну територію. Слухайте, це що виходить? Професійна конкуренція? Не поділили якусь скандальну особу? Цілком може бути. Ви знаєте, скільки грошей можна забабахати за ексклюзивні фотки? Слухай, а що там по геолокації його? Already done. А, скинеш мені. Okay. Оля Зоріна, я поїду. Реймар, ну давай якось акуратніше з підозрюваними. Звичайно. Панове, панове, я всіх прошу розійтись. Джесі погано себе почуває з дороги і сьогодні не зможе приїхати. Добре? Ви такі всі гарні, я вас пам'ятаю теж. Друзі, ну, пробачте, будь ласка. Добре? Все буде добре, друзі мої. Один Башко? Так. Майор Римар, особлива слідча агенція. Вам доведеться проїхати зі мною. Навіщо? Є якісь питання? Так треба. Цього достатньо? Що ти мені розкажеш? На взуті вбитого частки деревини скельного дуба. А це досить рідкісний матеріал. Такий зазвичай з Уельсу привозять. Ну, красиво жити не заборониш. Так, але я просто не розумію, чому скалки на взуті такі темні. Просто зазвичай у дуба сам колір деревини значно світліший. Простий лов, ти щось чув взагалі, Шерлок? Точно. Good girl, міс Марпл. Виходить, дуб спеціально зістарили, а дошки зробили дизайнерськими. Слухай, у деревині є терпентинові олігомери з вмістом акрилату. Недешевий матеріал. І звідки такий на підошві загиблого? Стасік, а ти бачив, що на носку взуття є подряпини? Може, він перелазив паркан якийсь із цього твого скельного дуба? Не просто скельного дуба, а спеціально зі стареного, дорогого скельного дуба. Дивись, ось таких дошок має бути паркан. Громадянин Башко. Давайте не будемо тягнути кота за хвіст. Це ви викликали поліцію? Ну, яку поліцію? Яку поліцію? На що? 100 видів поліції чи що? Добре. Переходимо до наступного питання. Що ви робили біля машини Ходорова? Біля машини Ходорова громадянин Башко нічого не робив, тому що його там не було. Не було. Understand? Чому ти мені брешеш? Чому ти мені постійно брешеш? Ти там був! Ми знайшли твої потожирові сліди на тілі вбитого. Гаразд. Так, я там був. Ну? Мені що з тебе? Кожне слово витягувати чи що? Це я працював там. Саме в цьому котеджному комплексі у мене була фотосесія з однією актрисою. Продовжуй. Ну, я закінчив роботу, сів в машину, виїхав. Пробив колесо одразу. Сів міняти запаску. А повз мене пролетіла машина Миколи на великій швидкості. А за нею погнав джип. Далі, далі. Ну, звичайно, я сів в свою тачку і погнав за ними. Ну, це ж логічно.
Привіт, Олю. А що тобі сказати? Ми приїхали на обшук Божка, а тут двері відкриті, вся квартира перевернута. Ну, хтось нас випередив. Вітя, так а що там шукали? Камеру Ходорова? Можливо. Але мені дуже цікаво, звідки цей хтось дізнався, що Божко був на місці вбивства. Зрозуміло, давай. У якій редакції працював Ходоров? Та в якій редакції? В ніякій. Він працював там, де більше башляють. От і все. Чую нотки заздрості. А це погано. Це вас зовсім не прикрашає. Послухайте мене. Якщо ви кажете, що ви випадково опинилися на місці злочину, можливо, абсолютно випадково, ви побачили, чи є в машині Ходорова камера? Не було. Тоді поясніть, хто і що шукав у вашій квартирі? В моїй квартирі. Ну, ви ж розумна людина. Давайте мислити логічно. Якщо ви випадково прихопили з місця злочину камеру, в якій є матеріали, які коштують хороших грошей, то можна було би колегу вбити, м? Ременем задушила. Клас. А головне, як оригінально. Слухайте мене уважно. Я нікого не душив. Це перше. По-друге, камери в машині не було. І не могло бути. Я все облазив. Та й взагалі, в камері матеріалу бути не могло. Це я вам можу сказати 100%. Як це розуміти? А отак, Микола не перший день в професії. І він чудово розуміє, скільки коштує його матеріал. І він завжди, після кожного ексклюзиву, виймав карту і ховав її в своїй машині. Я знаю це місце. У мене такий самий тайник. Пам'яті я сховав у себе вдома. Але вона, схоже, тепер там і у тих, хто шарився в моїй квартирі. А марку машини ви випадково не запам'ятали? На жаль, ні. А кажуть, що у фотографів професійна пам'ять. Я запам'ятав дві сімки в номері його машини. Ну, щось небагато. Тепер нам доведеться всі позашляховики області пробивати. Скажіть, а ноут? Ноут в моїй квартирі, він цілий? Ні, ноут вони прихопили з собою. До речі, можливо, ви випадково подивилися, що там на карті пам'яті Ходорова? На жаль, детально не встиг. Але можу сказати, що там тусив якийсь дядько, мужик, з якимись дівчатами. Оля Сергійовна, якби ми мали хоч будь-які фотографії, можливо, можна було б розкручувати версії. А хто вам сказав, що матеріалу немає? Я скопіював карту на флешку і сховав її в своїй машині. Така у нас звичка у хороших фотографів з поганою пам'яттю. Відкрийте рота, будь ласка. Ширше. Угу. Обліймо фразію. На місці злочину, окрім машини Ходорова, було ще дві машини. А вдалося їх ідентифікувати? Одна з них дійсно позашляховик ТСР «Трафік», а інша – автобушка. Так, на, перевір. Це Шаблі знайшов в машині. Там є копії фотографій, які зробив перед смертю Ходоров. Ольга Сергійовна. ДНК Божка не збігається з ДНК, виявлено під нігтями загиблого. Ну? Що я вам казав? Ну, значить, будемо шукати цю людину-невидимку. Оля Сергійовна, дивіться, я збільшив кадри. Опа. Так, я перепрошую, можна вас на секундочку? Подивіться на це фото. Ви тут когось впізнаєте? Ох,
Ніфіга собі. Послунату я й не побачив. Я не дійшов до цих кадрів. Коротше кажучи, Коля спіймав велику рибу. Так а хто це? Це ж Сахняк. Василь Петрович, олігарх, меценат. Він, до речі, одружений і дуже сильно. Тому що на дружину записана більша частина рухомого і нерухомого. Слухайте, все стає цікавішим і цікавішим. Значить так, за місто не виїжджаєте, сидите вдома під нашою охороною, допоки ми не знайдемо вбивцю Ходорова. Ясно? Я сяду. Ідіть. Стій, куди? Майор Римар, особливо слідчається. Василь Петрович, нам треба поговорити. Пропусти його. Що вам треба? Можливо, пройдемось. Розмова буде довгою і досить інтимною. Ви впевнені? Так. І про що ж у нас буде розмова? Про те, як ви досить непогано вчора провели час. Ну, добре. Пройдемось. І скільки ж ви хочете за ці фото? О, пан банкір починає робити гроші, не відходячи від каси. Скільки ж вам запропонувати? Тоді що вам треба, якщо не гроші? Та небагато. Дізнатись, хто вбив фотографа. Він убитий. Хоча, знаєте, я не здивований. Робота в нього небезпечна була. Пане Сихняк, ви могли стати об'єктом шантажу з боку Ходорова. Він міг просто продати якомусь виданню ваші фото і опублікувати їх. І потім автора цих фото знаходять мертвим. Я не розумію, до чого ви хилите. У вас є постанова на моє затримання? Ні? Тоді розмова закінчена. Так, Тарас. Оля Сергійовна, ну мовчить цей Сихняк. Ну так може фотограф дерся до його будинку, от він і... Не зізнається. Ні-ні-ні, це точно не його будинок, ми перевірили. У нього віла в зазим'ї і декілька квартир в столиці. Буду шукати котедж з фото. Розуміло, давай. Тут ти заліз на паркан. Добре. Е! Ти хто такий? О, братела, привіт. А ну злазь, козел! Злазь, я сказав! Чого ти одразу так, козел? Я із задоволенням. Зараз, чекай. О, полегше з руками. Поліція Майами. У вас є дозвіл на купання в заборонених місцях? Ну, думай, думай, думай. Михайло Івановичу, тут якийсь клоун приперся. Що за клоун? Звідки? На паркані сидів. Ржав козліна. О. Сюди його давай. Що тут відбувається? Та от з мінтовки. На паркані сидів. Сеня. Ментів вже давно немає. Я скільки разів тобі казав? Копи тепер! Як в кіно. Що вам потрібно? Я хочу отримати кілька відповідей на кілька питань. Ви перетнули межу? Да, приватної власності, я знаю, але б вам не сподобалися маски-шоу, загін спецназу, зруйнований паркан. Хлопці, погуляйте. У мене є питання. Це ви вбили Миколу Ходорова? Хто це такий? А це фотограф. Він вчора сидів у вас на паркані і фотографував ваш бордель. Я не розумію, про що ви. Просто дайте мені відповідь. Фотографа вбили ви чи Сахняк?
У вас все? Ні, не все. Ти що, дурівець? Тихо, тихо, тихо. Ваше керівництво буде сьогодні ж проінформовано про вашу поведінку. Я повернусь обов'язково. Ви, молодий чоловіче, ще не знаєте, які в мене зв'язки. Відомого скандального фотографа Миколу Ходорова знаходять задушеним у його власній машині. Камеру, на яку він знімав компрометуючі матеріали, викрадено. На місці трагедії виявляють відбитки пальців його колеги, фотокореспондента Сергія Башка. Але з-під нігтів убитого вилучено зразки ДНК зовсім іншої людини. Слідчі мають з'ясувати, чи причетний до смерті Ходорова бізнесмен і меценат Сахняк, якого впізнали на фото. А цей Дон Карліоне ще й мені і погрожував. Я впевнений, стопудняк хтось з цих псів вбив фотографа. Ти мав просто відшукати будинок і нічого там не чіпати. Але я ж отримав зразок ДНК. Ти що думаєш, що Кривий своїми руками вбив Ходорова? Я думаю, що... Так, Тарас! Ольга Сергіївна має рацію. До того ж, це ДНК нічого не дало. Ти ж бачив висновки експертизи. Дякую. Тарас, мені дзвонили з міністерства. А ти розумієш, скільки там у Кривого друзів? Він скаржився, до речі, на тебе. А ти мало того, що вдерся на приватну територію, ще й нахамив йому! Та хто йому хамив? Я трохи посидів на паркані. Брати їх треба, брати. Я впевнений, що у них на території і тесера там є, і шкіра з-під нігтів вбитого належить комусь з охорони Кривого. Тарас, у нас немає доказів. А фото – це що, не докази? Сахняк побачив фотографа, і або він, або хтось з його охорони його грохнув. Це все просто здогадки. Ольга Сергіївна, я пробув по базі на Кривого, на його фірму. Зареєстровано позашляховик та серотрафік. Ольга Сергіївна, я згоден з Тарасом. Треба цю мішпуху брати. Вітя, Віктор Вікторович, не підливайте масло у вогонь. Тарас, ну послухай. Ти що, не розумієш, що Кривий і Сахняк з тобою зроблять, якщо ми нічого не знайдемо? А ви про мене не думайте. Давайте подумаємо про справу. Добре. Послухайте, ми тільки обережно і тихо. Вихилюйся, Оля. Все буде гаразд. Громадянин Сахняк, вас затримано за підозрою у вбивстві громадянина Ходорова. Ну все, Тиміхан Насук, тепер тебе або звільнять, або відправлять ППСникам працювати, так що суши сухарики. Вже побіг. Ти краще ключики від тесери свої дай. Сам шукай. Сам. Тихо, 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 тихо. Ти чого? Ну все, тепер ти точно труп. Постиж за ним. Пакуйте. Це ти називаєш обережно, Ример? Так що, ми ж тихо, нормально. Ні, не тихо. Галас на все місто. Так, Стасік. Добре, зараз підійдемо. Угу, добре. Готові результати аналізів. Пішли. Потім поговоримо. Так, ну що у вас тут? Та тут сюрприз такий. Не дуже приємний.
Взяв у всіх матеріали для порівняння і визначення ДНК. Але жоден не збігається з ДНК епітелію з-під нігтів жертви. Ані у них, ані у їх охоронців. І вдома теж нічого цікавого не знайшли. У цього кривого власна особиста зброя Кольт, але там ліцензія, все в порядку. З Катю провели експертизу. З Кольта нещодавно стріляли. Але ж це нам взагалі нічого не дає. Ходорова ж задушили. То що, всіх тепер доведеться відпускати? Так, стійте, є ще Тесера. Так, сліди протектора підтверджені, але це нічого не доводить. Ну їхав він, побачив аварію, пригальмував трішки і потім далі собі поїхав. Так, і в Тесері ми не знайшли жодних слідів тієї людини, яку подряпав Ходорова. Чорт, фіаско по всіх фронтах. Я вже встиг підготувати кілька серйозних позовів до вашої організації. Будьте готові до судових розглядів. Хто з вас Римар? Ну я? А що? А вас з почестями відправлять у запас. Я особисто прослідкую. Ну добре, хоч з почестями. Добре, хлопці. Нам всім треба перед вами вибачитись. Вас затримали помилково. Сталося непорозуміння. Віллі. Але я все одно думаю, що ви вбивці. Рано чи пізно я вас посаджу. Тож далеко не їдьте. А ти на що? Впертий? Мені таки подобається. Може, навіть візьму до себе охоронцем, коли ти опинишся на вулиці. А це що за фігня? Добре, я зрозуміла. Дозволите? Викликали? Що, догралися? Тебе відсторонено від справи. Що? Вибач, таке розпорядження міністра МВС. Дзвонили з міністерства. Це поки що тимчасово. Вибач, я нічого не могла зробити. От, Борис Борисович. Все, Тарасе, давай, їдь додому, відпочинь. Будь ласка, без самодіяльності. Колеги, хвилиночку уваги. О! Чого такі сумні? Так, інфа на серваку. Зараз вся увага на вікна будинку Кривого. Виходить, Ходоров знімав не тільки Сухняка зі шлюхами. Слухайте, це не просто постріл. Це вбивство. Значить так, Віктор Вікторович, ви маєте зараз пробити, з якої агенції були дівчата, які були в будинку Ходорова. Потрібно їх допитати. Стасяк, Кольт Кривого, який досліджували Червона і Панчук, він у нас ще? Так. Потрібно його дослідити на відбитки пальців і скільки там було зроблено пострілів. Окей. А я поїду. Так, тебе, Ример, відсторонено. Не забувай. Тарасик, пішли. Величко, Наталя Михайлівна. Працюєте в агенції Нірвана. Ну да, а що? Позавчора ви були в котечному містечку Третє озеро, правильно? Ну, припустимо. А скільки вас там було? Настя, Белла, Інна, Таня. 10. Дивно, ми відшукали 9. А куди ділась 10-та? Сапогова Тетяна. А я звідки знаю? Я її після тієї вечірки не бачила. Нам ніхто нічого не казав, ми не питали. Професія у нас така. Менше питаєш, довше живеш. Скажіть, а в той вечір на ній був ось цей шарф? Ну, не знаю. Хоча вона любить яскраві речі. Це її. Це точно її.
Римар! Тарас, іди сюди. Оля Сергіївна. Я тобі що сказала? Я сказала піти додому і відпочити. Я був вдома. І я відпочив. Оля Сергіївна, я ж повинен відстояти своє чесне ім'я. Тим більше я з'їздив туди. Не дарма. Я поговорив з охоронцем, і він бачив чорну тесеру. П'ятницю от, під ранок, оця машина знову виїжджала. За дівками? Та може і за дівками. Тільки вони в сторону лісу поїхали. Кого вони звідти привезли? Може мавок якихось чи що? Мавок. Так, тільки з поваги до твоїх колишніх заслуг. Але ти маєш розуміти, якщо ти зробиш щось не так, полетить моя голова. Я це розумію. Дякую. Рядом. Рядом. Сидеть. Ну що, хлопці, почнемо? Є! Знайшов! Рядом. Скандальний папарацці Микола Ходоров отримав компромат невідомих і впливових людей. За це фотографа вбили, а фотографії викрали. Експертизи слідів доводять, що Ходорова не вбивали ні його колега Бошко, ні олігарх Сахняк, ні бандит Мишко Кривий. Разом з тим оперативники з'ясовують причину вбивства. Ходоров сфотографував якийсь постріл у вікні. Водночас виявляється, що після вечірки безвісти зникла дівчина з ескорт-сервісу. Дівчину вбили близько 48 годин тому. Пострілом із близької відстані, десь метрів 2-3. Куля влучила прямо в лоб. Ось вона. На дівчині була сама лише білизна. Тіло загорнули в поліетилен, закопали, а речі просто скинули в яму. Яка красуня була. Була. Альбіна і Катя вже провели експертизу. Куля вилучена з голови дівчини. Була випущена із пістолета Кривого. І крім того, на цьому пістолеті є тільки його відбитки. Ось тепер і побачимо, що нам заспіває Мішаня разом з його товаришем. І їхнім адвокатом. Михайло Іванович, не хвилюйтесь. Нас зараз випустять. І знову добрий день. Знав ти? Тебе ж відсторонено від справи. Відсторонено? Від справи? Від якої справи? А, ви про Ходорова? Так, відсторонено. Але я тут по іншій. Цікаво дізнатися, по якій. Ну, якщо вам цікаво. Ходоров зняв не тільки оргію, але й вбивство. Ну, випадково, звичайно. Ну, то й що? А до чого тут мій клієнт? А до того, що ми знайшли тіло вбитої дівчини. Експертиза встановила, що куля в її голові випущена з пістолету саме вашого вельми шановного клієнта. І на кольті його відбитки тримає. Мій клієнт міг просто тримати пістолет в руках. Його не просто тримали, з нього стріляли. Так, я стріляв. У лісі по мішенях. У лісі? По мішенях? По яких? Де воно розвішані? Послухайте, Михайло, як вас там? Ви краще скажіть, навіщо ви вбили дівчину і придушили Ходорова? Так, хвилиночку! Я Ходорова не душив. З дівчиною сталося випадково. А Ходорова вбивав не я. Ти моя мішень. Давай.
Постав на голову. Постав на голову, я сказав. Це не смішно. Постав! А ти не промажеш? Якщо я промажу, ти про це дізнаєшся першою. А ти що, повірила? Я пожартував. Навіщо ви усе це розповідаєте? Мовчіть, вони нічого не доведуть. Так, а ти заглохни! І взагалі, ти звільнений! Пішов звідси, я сказав! Геть пішов! Іди звідси! Так, тихо, тихо. Спокійно. Продовжуйте. Що було далі? Я, звісно, протверезів одразу. І почав думати, що робити. Мішаня! А це що? Що? Що ти хочеш? Там... Там фотограф на паркані був. Що? Знайди Заславського! Бігом! А Заславський це хто? Керівник моєї охорони. Я не просив його вбивати. Тільки камеру забрати. А цей дебіл... Так, усе тіп-топ. Ось камера. А що, фотограф? Помер дядя. Так, я не зрозумів. Тут пусто. Де картка? Тобто... Та я ж начебто... Якщо ти мені сьогодні до вечора не знайдеш карту пам'яті, я тебе урию. Коли Заславський приніс мені карточку, я наказав йому залягти на дно. Де він зараз, я не знаю. Отже, вам потрібно з ним зв'язатися і запросити на зустріч. Алло! Ви що, позасинали там усі? О, а ти ще хто такий? Особлива слідча агенція. Вам доведеться приїхати з нами. Агенція? Стояти! Давай сюди. Твою мать! Обігався? Падла Боняче! Що ж ви робите? А от лаятись не треба. Жити будеш. Ля! Вставай. Ідеш? Дядушку, гаю якось. Ага! Ще раз повторюю. Я лише виконував вказівки свого шефа. Ваш шеф сказав нам, що просив лише затримати фотографа і забрати в нього камеру. А він вам не сказав, що Кеннеді теж я застрелив? Він ще не таке скаже, щоб викрутитись. Запам'ятайте, я зараз вам, а потім і в суді скажу. Ця сволота наказала мені прибрати фотографа. Так, розказуйте далі. Мішаня тоді наче сказився. Вискочив з будинку, як ошпарений, і почав кричати, щоб я наздогнав фотографа. А ще й додав, щоб я його голову привіз. Це всі чули. І дівчатки, і охорона. Тож свідків у мене дофіга. Я рванув, майже наздогнав його. А він врізався у дерево. Ну і куди ж ти так рванув? Від мене ж не втечеш. Ах ти ж сука. Ну ти сам напросився.
А як ви зізналися, що карта пам'яті у Божка? Я заховався у кущах, подивився, хто такий. Потім пробив його по машині. Зрозумів, що такий самий папараці. А потім вже і про картку допер. Що за збори? На мене чекаєте? Звісно, а як же ж без тебе? О, ти не йорничай, Тарас. Я тут дещо цікаве приніс. Що там? Ви ще не в курсі? Весь інтернет гуде. Смерть відомого фотографа, чому мовчать правоохоронці? Це звідки? А ви на підпис подивіться у кутку. От падла. Нічого святого. До речі, я нарив, Божко за це фото заробив 70 тисяч. Що? 70? Слухайте, отже, ми розкрили справу, а заробив якийсь мудак? Ремар, тобі в якості моральної компенсації вибачення від міністра. Знову в строю. Ну, я у себе. А ти не розслабляйся. Завтра на роботу. Слухаюсь.